смачні. Ти Нехай скорей давай, хутка лапці обувай. усі вкапіла? Так. Так. Далі гуляємо. Ти Нехай скорей давай, хутка лапці обувай. я поїхала. Почувай, сідай на нашу лавку. Ти нехай скорей давай, хутка лапці обувай. Богдан. Богдан відпочиває. Ти нехай скорей давай, хутка лапці обувай. Ти нехай скорей давай, хутка лапці обувай. Я первая. Перша сідай, будь ласка. Анечка відпочиває. І хто ж у нас стане переможцем? Зараз ми побачимо.